першу чергу я хочу звернутися до засобів масової інформації, до всіх людей, які присутні, і до всієї країни, що я з великою повагою до всіх вас ставлюся. І я знаю, що мільйони людей так само в суді позбавлені правосуддя, як і я. Але ви не можете встати або не встати перед судом, тому що вас система просто розтопче і ліквідує. А я можу. Це не прес-конференція. Я можу не вставати в суді, тому що це не суд. Для мене, так як і для мільйонів людей, які сьогодні в судах не можуть знайти правосуддя. І тому таким чином я заявляю про те, що система судова мусить бути невідкладно реформована і дати можливість людям захищати себе і здобувати справедливість. І тому те, що я сижу, це є просто заява про те, що система суду мусить бути терміново реформована. Вона мусить залежної, корумпованої, несправедливої перетворитися на таку, яка служить людям, а не обслуговує олігархію і режим в Україні. Звичайна людина не може дозволити собі не встати в суді, який її засуджує, який її принижує, тому що система просто таку людину знищить за декілька хвилин. Я за всіх вас можу не встати перед несправедливим судом тільки заради того, щоб своїми діями, своєю позицією, своїм таким протестом примусити реформувати систему правосуддя і не допустити більше наруги над мільйонами людей, які не можуть в суді без хабарів знайти правосуддя. А в тому числі, коли політичні репресії застосовуються, то там взагалі закон відкладають в сторону. І я думаю, що заява, яку я хотіла би зробити, як команда спільна, я і два моїх захисника, були поставлені в крайній цейтнот для того, щоб здійснювати захист якісно, професійно, з усіма необхідними документами. І тому Сергій Власенко вимушений був сьогодні від'їхати до центрального офісу компанії BDO, яка хоче передати всі експертні матеріали для того, щоб в цьому процесі припинилося незаконне пред'явлення будь-яких звинувачень, яких насправді не існує, тому що законів я не порушувала. Саме тому у мене є другий захисник, який готовий мене захищати. Але зрозуміло, кожній людині, для того, щоб навіть дуже професійний захисник міг бути корисним в судовому процесі, йому треба не просто ознайомитися з справою, йому треба прочитати 4 тисячі сторінок, це якраз 15 томів цієї справи. І не тільки прочитати, а кожну сторінку проаналізувати, зрозуміти її сутність, підготувати всі необхідні клопотання, продумати і замовити в тому числі експертизи. Це для того, щоб захист був дійсно здатний протистояти в таких судилищах. І саме тому зараз Микола Титаренко заявив дуже чітке клопотання. Згідно статті 289 частина 2, суддя зобов'язаний надати час, необхідний для ознайомлення з матеріалами справи. Ви можете самі перевірити, скільки часу потрібно для того, щоб 4 тисячі сторінок детально опрацювати. Він попросив місяць. І більше того, я скажу, одночасно з ним і я буду знайомитися з цією справою. І Сергій Власенко буде знайомитись з справою, тому що нам, на жаль, на ознайомлення з цією справою не надали часу, який потрібно було би. Я хочу нагадати, що в цьому ж Печерському суді винесли рішення таке, що ми зобов'язані були, враховуючи справу по кіотським грошам і по апелям, а там одночасно було ознайомлення. Чотири тисячі сторінок я мусила читати в день. Це неможливо. І тому ми просимо один місяць на ознайомлення зі справою. Не тільки тому, що Микола Титаренко з цією справою не знайомий, а тому, що і я не знайома з цією справою, і Сергій Власенко не знайомий з цією справою. І ми зобов'язані зараз по ходу, по суті, організовувати захист, який може протипоставити щось цьому судилищу. Саме тому я вважаю, що це клопотання мого захисника Миколи Титаренка є певний тест, іспит для цього суду – це суд або не суд. І якщо вони дійсно хочуть, щоб ми були готові до захисту в такому складному політичному процесі, суддя зобов'язаний надати зараз місяць на ознайомлення.
І це значить, що ми всі через місяць можемо вийти з усіма необхідними експертизами, експертними висновками, аудиторськими заключеннями, з підготовленими матеріалами, залученими свідками з боку обвинувачення. Тобто, насправді, цей процес може перетворитися в змагальний, так як це передбачено законами України, а не в односторонній, по суті, репресивний процес, який сьогодні обурює і не тільки нашу країну. Тому я наполягаю на тому, що була виконана частина 2 статті 289 Кримінально-процесуального кодексу. І щоб Миколі Титаренка разом з усіма нами надали місяць на ознайомлення з кримінальною справою. Під час засідання 29.06 на виконання вимог статті 286 КПК України суд відклав розгляд справи, як би то на 3 дні для ознайомлення із обвинувальним висновком та призначив наступне судове засідання сьогодні на 10.00. Зазначені дії були здійснені вами всупереч вимогам статті 89 КПК України, яка в частині 4 чітко зазначає, якщо закінчення сроку припадає на неробочий день, то останнім днем строку вважається наступний робочий день. Таким чином, оскільки третій день строку, передбаченого статтею 286 КПК України, припадав на суботу, то він, відповідно до вимог частини 4 статті 89 КПК України, переносився на понеділок, а справу необхідно було призначити на вівторок, на завтра, на 5.07.2011 року. Крім того, не виконані і інші позиції КПК. Тому я хочу заявити зараз, що ви порушили Кримінально-процесуальний кодекс і замість призначення 3 днів на ознайомлення з обвинувальним висновком, ви дали всього 2 дні. А крім того, я хотіла би заявити клопотання відносно відсутності Сергія Власенка. Ні. Я хотіла би тоді скористатися своїм правом і звернути вашу увагу на статтю 289 Кримінально-процесуального кодексу, який говорить про те, які наслідки неявки прокурора, громадського обвинувача, захисника чи громадського захисника. І хочу звернути вашу увагу, що якщо в судовому засіданні не з'явився прокурор або захисник, і якщо неможливо замінити їх іншими особами, слухання справи належить відкласти. Належить – це зобов'язальне слово, а не факультативне. Заміна захисника, що не з'явився, допускається тільки і лише за згодою підсудного. Я хочу повідомити вам, що в зв'язку з тим, що всього декілька тижнів було виділено і на досудове слідство, і на опит свідків, і на проведення експертиз, і не було зовсім виділено нам часу на ознайомлення зі справою, ми були позбавлені права реально приймати участь в здійсненні експертиз, порушуючи наші права Кримінально-процесуального кодексу. Зараз по ходу ми просто наспіх, не роблячи це якісно і глибоко так, як це потрібно, намагаємося вивчити справу і намагаємося себе захистити так, як ми можемо, від репресивної машини, яка практично сьогодні панує в державі. Саме тому мій адвокат, мій захисник, вибачте, Сергій Власенко, вимушений був відбути сьогодні у відрядження до іншої країни для того, щоб мати необхідні консультації і зустрічі з міжнародною аудиторською компанією BDO, яка загальновідома в світі, яка входить в найвищі рейтинги професійності в світі. І крім того, має представництво в 119 країнах світу. Він від'їхав туди, щоб мати можливість отримати аудит, що стосується всіх обставин кримінальної справи по газу. Він саме зараз, керуючись Кримінально-процесуальним кодексом, намагається виконати статтю 48 КПК і захистити мене найкращим чином з метою з'ясування обставин, які спростовують підозру чи обвинувачення, пом'якшують чи виключають кримінальну відповідальність. І він зараз, виконуючи свої зобов'язання по КПК, відбув у відрядженні. Він, скоріше за все, відряджений буде до кінця тижня. Але в той же час
посилаючись на 289 статтю Кримінально-процесуального кодексу, ви зобов'язані відкласти сьогодні судове засідання і дати нам право і можливість забезпечити докази для суду, для того, щоб припинити весь цей фарс, який сьогодні відбувається. Крім того, я хочу повідомити, що Микола Титаренко, який сьогодні присутній в суді присутній всього перший день. Ви прекрасно знаєте, що він не ознайомлений з кримінальною справою. Ви прекрасно знаєте, що йому тільки в четвер ввечері надали взагалі право і допуск знайомитися з кримінальною справою. Про це, я думаю, він зробить клопотання окремо. Але хочу звернути вашу увагу на частину другу статті 289 Кримінально-процесуального кодексу, де зазначено, що захисникові, який вперше вступив у справу, суд, підкреслюю слово, зобов'язаний надати час, необхідний для ознайомлення з матеріалами справи і для підготовки до участі в судовому засіданні. Крім того, я хочу зазначити, що адвокат, який у мене зараз присутній, захисник мій, Микола Титаренко, це професійна людина, людина, яка добре знає свою справу, але захищати мене, не знаючи матеріалів справи, не ознайомившися з жодним томом кримінальної справи, він, безумовно, якісно не зможе. Враховуючи, що в кримінальній справі 15 томів, це більше 4 тисяч сторінок. І крім того, це не просте художнє читання, а треба ретельно вивчити кожну сторінку. Треба знати, з чим і з ким ми маємо справи. Саме тому, я думаю, що він заявить клопотання зараз самостійно, що йому не менше місяця потрібно для того, щоб уважно прочитати цю справу, щоб уважно розібратися з усіма деталями, які там зазначені, підготуватися фахово до захисту і захищати мене в суді. Інакше, в присутності захисника, який не ознайомлений з справами, на жаль, просто немає сенсу.